За ініціативи президента України в 2012 році посилено соціальний захист інвалідів. Зокрема, збільшена щомісячна допомога малозабезпеченим особам, які доглядають інвалідів першої або другої групи внаслідок психічних захворювань. До липня така допомога складала 110 гривень. Це 10% від прожиткового мінімуму, що визначений для працездатних осіб. З липня цей вид допомоги збільшився в 10-ро. Тепер будет выплачиваться пособие семьям. Размер этого пособия будет определяться расчетным путем, но его размер будет равен, самый максимальный размер этого пособия будет равен размеру минимальной заработной платы на 2012 год. То есть с июля такое пособие может достигать размера 1102 гривен, с октября 1118 гривен и с декабря 1134 гривны. Умовою для призначення такої допомоги є наявність довідки лікарської комісії про необхідність постійного стороннього догляду за інвалідом першої або другої групи. Також обов'язковим є постійне проживання з інвалідом і забезпечення належного догляду за ним. Потенційними отримувачами такої допомоги у Слов'янську є 200 сімей. Приглашаю всіх, хто у кого в сім'ях є такі інваліди. Кто у нас получает на них уже пособие, как инвалиду с детства, например, или по уходу за инвалидом первой группы получают пособие, есть такие семьи, чтобы они обращались к нам для определения возможности назначения им дополнительной помощи государства. За довідками та консультаціями звертайтеся до Слов'янського управління праці та соціального захисту населення.